Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, за важливими, але щоденними питаннями забуваємо речі надважливі. Сьогодні річниця смерті великого українського поета Василя Стуса. Я прошу пана голову вшанувати хвилиною мовчання великого українця. Шановні колеги, оголошую хвилину мовчання. Дякую. Культура, мова, церква, армія – це підвалини української незалежності. Тому наша команда підтримує курс України і в безпековий простір НАТО, в євроінтеграційний простір. Але при цьому ми наполягаємо на тому, що ми маємо пам'ятати про те, що світ не обмежується Європою. Мають бути наші партнери і Китай, і багато інших потужних країн. З ними треба підтримувати, посилювати, поглиблювати стосунки для того, щоб Україна була сильнішою. Але найкраща євроінтеграція – це коли достойно живуть люди в рідній країні. Тому що коли учора міністр закордонних справ Клімкін визнав, що мільйон людей щороку виїжджають з України, чому вони їдуть? Тому що вони не бачать перспективи і долі в своїй рідній країні. Вони шукають щастя по чужинах. І тому завдання парламенту, коли тут очільники виступали, ставили завдання, яке має вирішити ця сесія. Завдання і президента, і уряду, і парламенту одне – дати людям надію і можливість достойно жити в рідній країні. Радикальна зміна економічної політики, радикальний прорив до світлого майбутнього, а не до 19 століття. Коли сьогодні людям піднімають космічні ціни на газ, внаслідок цього люди вимушені із будинків переїжджати в собачі будки, щоб зекономити гроші і не платити ті космічні ціни на газ. Тому ми вимагаємо від уряду, від президента, який несе відповідальність так само, підписавши меморандум з Міжнародним валютним фондом, взявши на себе зобов'язання про підвищення цін на газ, відмовиться від цієї драконівської ідеї. Підвищення цін на газ взамін чергового кредиту Міжнародного валютного фонду – це консервація бідності українців, це деіндустріалізація української економіки, зниження конкурентоздатності нашої продукції, як наслідок скорочення людей і знову виїзд за кордон. Моя політика – це повернення українців додому, зниження цін на газ для промисловості так само, щоб була конкурентна продукція, підвищення зарплат, перерахунок пенсій, коли мільйони українців, колгоспники колишні, чорнобильці, військовослужбовці досі не отримали заслужених для них пенсій. І тоді люди не їхатимуть з країни, коли бачитимуть, що можуть працювати, заробляти, і що держава не грабує їх за рахунок того, що залазять в кишені до кожної країни. Що треба, щоб навести лад в країні? Сильна влада. Коли говорять про зміни до Конституції, першу зміну, яку ми запропонуємо до цієї Конституції – ліквідація посади прем'єр-міністра України за американською моделлю влади, коли президент очолюватиме уряд, і скорочення чисельності депутатів парламенту до 200 чоловік. Менше чиновників, більше трудящихся, менше глитаїв, більше тих, хто створює Україну, хто відновлює її, хто відбудовує. План Ляшка – наведення порядку в країні, відновлення економіки, нові робочі місця для українців. Дякую вам. Від фракції